Як в умовах карантину живуть кропивничани? В обласному центрі планують закупити додаткові апарати штучної вентиляції легень. І на коли перенесли додаткове ЗНО? Про це не тільки ми розкажемо у сьогоднішньому випуску. Вітаю вас! Президент Володимир Зеленський закликав уряд із 18 березня заборонити міжміське автобусне сполучення в Україні, а внутрішньоміський громадський транспорт зобов'язати перевозити не більше 10 осіб у маршрутках і не більше 20 осіб в автобусах і тролейбусах. Також він закликав урядовців вже від завтра запровадити заборону приймати відвідувачів закладам культури, торгівельно-розважальним центрам, ресторанам, кафе, фітнес-центрам та іншим закладам сфери послуг. Завтра матимемо більше інформації. Ну а про те, як живе Кропивницький в умовах коронавірусу, нині з'ясовувала Марія Староста. Вона поспілкувалася з працівниками основних сфер нашого з вами життя. Це міський транспорт, супермаркети, кафе, ресторани, аптеки. Поки обстановка у нас спокійна, у соцмережах кропивничани закликають один одного не піддаватися паніці. Медики також заспокоюють. Пацієнтів із підозрою на коронавірус в обласному центрі немає. Але просять не нехтувати правилами гігієни. Отже, як розпочався новий тиждень у Кропивницькому з огляду на пандемію коронавірусу в світі, дивіться у сюжеті. П'ятий день, як заклади освіти обласного центру зачинені на карантин. Це вже відчули водії громадського транспорту. Пасажирів стало менше, студентів, школьників, нету. Садики закриті, школи закриті, заведення учебне закриті. Тому людей стало менше. Зараз п'ятерих, шестерих, третя частина людей відпала. Кількість клієнтів зменшилась і в салонах краси. Навіть попри те, що діють знижки, частіше дезінфікують кабінети та подекуди перевіряють у відвідувачів температуру. Все рідше записуються на процедури до косметолога та майстра манікюру. На прошлой неділі ми не відчували спада. Як-то все було відносно спокійно. За вот вихідні почалась така паніка у людей. Видно, це все і з продуктами почалось все. То у нас сьогодні-завтра запись ще є. Ну, починають уже сегодня с утра звонить, многие отменятся, хотят воздержаться. К концу недели практически свободно. Как оно будет дальше, мы не знаем. Ще не чекаючи на офіційне розпорядження міськради, з обіду у соцмережах шириться інформація про тимчасове закриття закладів громадського харчування. Деякі перейшли на режим роботи онлайн, тобто готують обіди і доставляють їх клієнту. Щоб утримати співробітників, щоб допомогти людям пережити це, щоб було не так страшно, пропонують, наприклад, Фіма «Іди кушать» пропонує доставку. Я знаю, що «Авокадо Кейтеринг» пропонує вдома накрити банкет, якщо у вас якась подія, чи весілля планується, чи щось, якщо будуть закриті ресторани. Знаю, що «Батон Хаус» пропонує хлібчик додому доставляти. Де не бракує клієнтів, так це в аптеках. Частіше покупці запитують. Противовірусне средство, антисептик для рук, маски. Однак масок там як не було, так і нема. Антисептичні засоби теж розкупили. Ажіотаж спостерігають і в продуктових магазинах. Із полиць кропивничани згрібають товари першої необхідності. Це крупа, сахар, миючі засоби. Але ми робимо все для того, щоб ці товари залишались у нас на полках. Ціни ми не підвищуємо. Ми працюємо з нашими поставщиками, щоб товар завжди був на полках. Тим часом влада закликає містян не панікувати і не створювати продуктовий ажіотаж. Батькам школярів нагадує, що карантин – це не канікули, тож просить зважати на запобіжні заходи. Медики ж нагадують прискіпливо дбати про власну гігієну і за найменших ознак навіть застуди звертатися до сімейних лікарів. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. У центральну міську лікарню Кропивницького планують придбати додаткові апарати штучної вентиляції легень. Інфекційне відділення – базове з прийому хворих на коронавірус. Нині медзаклад має три таких апарати. Міський голова Андрій Райкович доручив перевірити їхній стан і визначитися, чи є потреба в додаткових. У разі необхідності для виділення коштів збиратимуть позачергову сесію. Апарати інтенсивної вентиляції легенів і інші речі індивідуального захисту і лікувальні
надайте мені інформацію для того, щоб прийняти рішення щодо проведення позачергової сесії міської ради. Зрозуміло, да? Мова йде про фінансування. Пускають по п'ятеро і просять одягати маски. У водоканалі Кропивницького на час карантину вирішили обмежити походи людей до абонвідділів. На підприємстві кажуть, практично всі питання нині можна вирішити через особисті кабінети, мобільні додатки, чат-боти та кол-центри. Як реагують містяни на такі запобіжні заходи комунальників, Алла Зейферт знає. Біля входу до абонвідділу міського водоканалу черга. Пускають до 5 людей одночасно. Після запровадження карантину тут не лише обмежили загальну кількість людей у приміщенні, а й посилено прибирають, миють і дезінфікують поверхні. Працівники у медичних масках. У зв'язку з карантином ми зараз видали нам антисептик. Ну, хлорний раствор у нас завжди є, ми їм протираємо. Зараз ми набагато частіше протираємо. Пол протираємо завжди хлорним раствором до 3 разів, там, якщо як від кількості людей, ну, ручки, підлокотники, де працюють дівчата, підходять люди. В останні дні потік відвідувачів значно знизився, констатують у водоканалі. Раніше приймали в середньому до 300 споживачів, після оголошення карантину – до сотні. Є такі дуже багато випадків, коли можна не відвідувати абонвідділ, але люди до нас, звичайно, звертаються. Звертаються із-за тарифу, звертаються для заключення договору. Звичайно, їх можна вирішити по телефону, через кол-центр. Ці телефони ми їм, звичайно, теж роздаємо. В квитанціях, які вони отримують, у них теж, звичайно, є ці телефони. Тобто можна в телефонному режимі вирішити дуже багато питань. Перевірити особовий рахунок, стан проплат чи передати показники лічильника можна онлайн. Споживачі, яким потрібно укласти договір, також можуть до кінця карантину не приходити в абонвідділ, говорить його начальниця Оксана Мілютіна. На край необхідні випадки, ну, на даний час, я думаю, що це значить, для тих абонентів, у яких повірка лічильників підлягає у другому кварталі 2020 року, та згідно графіку призначена повірка на квітень місяць 2020 року. Але якщо абонент себе погано почуває, або є якісь у нього зауваження до свого стану, свого здоров'я, він може зателефонувати, ми йому повірку лічильника можемо перенести. Люди ставляться до таких обмежень із розумінням. Деякі навіть користуються відсутністю довгих черг. Свиний гриб був, такого не було. Що було? Та ще лякають. Ось скільки то померло. Ті самі теж паніку всі. Мене договор. Договор на прийшла, що до 1 мая я повинна вже скласти договор. Я вирішила, що поки ще не так спокійно, то піти сходити. Якщо без особистої присутності в обонвідділі не обійтися, людей просять приходити в медичних масках. Алла Зейферт, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Працівників Мін'юсту взяли під варту за вимагання в жителя області понад мільйона доларів хабара. Запобіжний захід обрав Ленінський райсуд у Кропивницькому. Нагадаю, посадовці хотіли мільйон доларів з чоловіка за можливість господарювати на 3000 гектарах землі, що належить сільськогосподарському підприємству Устинівського виправного центру номер 37. І ще 75 тисяч за призначення на посаду. Усіх 4 підозрюваних затримали під час отримання завдатку хабара 20 тисяч доларів. Злочинцям загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі затримані знаходяться в Кропивницькому СІЗО. 14 березня обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. 3 співучасникам злочинної схеми визначено заставу у сумі близько 170 тисяч гривень, а посадовцю Міністерства юстиції України понад півмільйона гривень. Завтра у Кропивницькому цілий день не буде води. Водопостачання припиняють на 4 вулицях міста. Про це повідомила директор водоканалу Валентина Давидчук. Води не буде по провулку Річному, в частині будинків по Острівській, Преображенській і Великій Перспективній. Зупинять водопостачання через ремонт мереж. На час відключення воду підвозитимуть автоцистерною.
Пробне ЗНО на Кіровоградщині перенесли через оголошений урядом карантин. Відтак, тестування з української мови і літератури замість 21 березня попередньо призначили на 4 квітня. З інших навчальних предметів пробне ЗНО замість 28 березня заплановане на 11 квітня. Всього на пробне тестування з української мови та літератури зареєструвалися вже понад 4 тисячі школярів. Відповідно, що змінені дати проведення пробного, тому в особистих кабінетах з 27 березня на сайтах відповідних регіональних центрах будуть розміщені запрошення-перепустки, у яких зазначатимуться адреси пунктів пробного тестування. І це були всі новини на сьогодні. Далі на вас чекає прогноз погоди від Марії Тарасенко. Я з вами прощаюсь. Всього найкращого. Вітаю, в ефірі прогноз погоди. У вівторок, 17 березня, синоптики обіцяють прохолодну та змінливою хмарністю погоду без опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 3-9 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 5 до 8 градусів вище нуля, вночі від мінус 5 до 7 градусів із позначкою мінус. У місту в день очікуйте від 7 до 9 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 4 до 6 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Перший день робочого тижня у вірусних реаліях минув тривожно, бо інформаційна лавина так трясе людьми, що рятує хіба що перебирання шаф, книжок, сортування усіх хатних речей перед Великоднем, тобто чищення від бруду і зайвого, а також наше невичерпне почуття гумору. А отже, типові українські інстинкти самозбереження – це робота і сміх. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».